спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Зараз усі захоплюються ельфами, гоблінами і суперменами. Але мало хто знає, скільки різних міфічних істот живе разом з нами в Україні. Наприклад, відьми і русалки. От вам ще одна легенда про відьом. На березі Дніпра, коло села Біленьке, на Дніпропетровщині, стоїть гора Лиса. Це тепер вона лиса, а колись зеленіла кущами і рясніла квітами. І називали її Білою горою. Якось у давнину закохана пара пливла на човні по Дніпрі і зупинилася біля цієї гори. Нас занесло на відьомський шабаш. А он та найгарніша, то моя мачуха, я впізнав її. Іди сюди, ти одружишся тільки з молодою відьмою, а не з цією дівкою. Мачухо, ніколи такого не буде. Я все життя любитиму тільки Галю. Покажу тобі любити Галю. Не пускала мачуха свого пасенка рятувати кохану з води. Він розлютився і вдарив відьму ножем. Усю гору заляла чорна відьмина кров. З тих часів на горі не ростуть ні квіти, ні кущі. Тепер її називають не білою, а лисою. І відьми більше не прилітають на її вершину робити свій шабаш. Там за горою така легенда пропадає. Це ж змієва брехня. Він хоче, щоб ми купилися на його брехливу легенду і покинули справжню. Тікаймо від змія хутко! Де ж вони, крадії моїх легенд? Фу ти, пронесло! Я б сказав, проповзло. Ой! Шево, там якась дівчина з води виходить, наче русавка. За легендою, тепер Галя щоночі виходить з Дніпра, а на березі до неї прибігає її коханий. Таким чином вони завжди разом, правда, лише по ночах. Де ж вони? Я нікого не бачу. Кажуть, що лише той, в чиєму серці живе велике кохання, може побачити цю пару. Вон вони стоять біля води. Стоп, Ніку, з цього місця детальніше. Якщо ти побачив цих нічних закоханих, то і сам когось кохаєш. Та є одна дівчина в сусідньому під'їзді. Але ж я не буду зараз розказувати про неї на всю Україну. Так вона ще не знає про твої почуття. Так, бо я дуже сором'язливий. До побачення!